29 жовтня на календарі – саме час підбити інформаційні підсумки доби, що минає. Мене звати Дарина Шафар. Впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Урок мужності навчають молодь. Терапія на сцені цирку – турбота про психоемоційний стан дітей. Навіки в струю – прощання з захисником. Строк дії воєнного стану та загальної мобілізації продовжено ще на 90 діб. 29 жовтня Верховна Рада підтримала законопроєкти номер 12152 та номер 12151 про продовження воєнного стану та загальної мобілізації ще на 90 днів, тобто до 7 лютого 2025 року. За проголосували 304 народні обранці. Це було вже 13-те голосування за продовження воєнного стану. Далі в нашому випуску інформація про ще одну подію. Верховна Рада підтримала проєкт постанови номер 12153 про надання згоди на звільнення Андрія Костіна з посади генерального прокурора. 22 жовтня генеральний прокурор України Андрій Костін подав у відставку. Це сталося на тлі розслідувань у зв'язку з поширенням інформації про те, що 50 прокурорів Хмельницької області незаконно отримали статус інвалідності. 28 жовтня президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради проєкт постанови номер 12153 про надання згоди на звільнення Андрія Костіна з посади генерального прокурора. За його відставку проголосували 255 депутатів. Темі отримання одноразової грошової допомоги для родин полеглих воїнів присвятили брифінг в Ужгородському прес-клубі. Представники Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підняли проблемні питання. Розказали про те, хто має право на виплати від держави, що для цього треба зробити, та про новації законодавства. Зокрема, щодо права військовослужбовця самостійно визначати особу, яка отримає допомогу у разі його загибелі. Детальніше про це розкаже Ірина Ковальчук. 15 мільйонів гривень – така сума одноразової грошової допомоги від держави родинам загиблих військових. 1/5 відразу виплачується, решта – рівними частинами протягом 40 наступних місяців особам, які мають на це право, і визначаються комісією при Міністерстві оборони. До зміни 714-ї постановою, яка внесла зміни у два піднормативні акти, які я вже називала, це 168-ї постанови і 975-ї постанови, чітко було розмежування. 168-ї постанова – це загиблі, і там був розмір одноразової грошової допомоги 15 мільйонів, 975-та – це померлі особи. Померлі, відповідно, від захворювань, отриманих під час проходження військової служби. То зараз рішення щодо розміру грошової допомоги належить виключно комісії при Міністерстві оборони України. І, відповідно, розмір грошової допомоги визначається комісією при Міністерстві оборони України. Коло осіб, які мають право на отримання грошової допомоги, розширене на законодавчому рівні, зокрема, це діти. Проте за умови, що факт цивільного шлюбу підтверджено рішенням суду. І ще одна категорія, визначена законом, це утриманці. Сюди входять всі особи, які мають право на пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Тобто, якщо утриманцю призначається пенсія, відповідно, він має право і на отримання одноразової грошової допомоги. Ну і, звичайно, якщо є підтверджено утримання, рішенням суду підтверджено, що ця особа дійсно перебувала на утриманні загиблого чи загиблої, і їхня матеріальна підтримка була єдиним джерелом для існування або суттєвим джерелом для існування цієї особи, то така особа є також категорія утриманець. Заява на призначення допомоги подається особисто або представником заявника. Це стосується неповнолітніх дітей та недієздатних осіб. За дорученням подавати її законом не передбачено. Термін для реалізації права на виплату встановлений державою до 3 років з моменту загибелі військового. Звертатися можуть рідні за одним і тим же загиблим, як за кордону, так і з різних регіонів України, за місцем проживання у найближчому ТЦК. Дія не поширюється на осіб, якщо смерть військовослужбовця пов'язана через вживання алкоголю або вчинення ним адміністративного чи кримінального правопорушення. Тому дуже важливо при отриманні документів з військової частини ретельно вивчати, і матеріали розслідування мають дуже велике значення щодо права на отримання одноразової грошової допомоги членами сімей.
Набули чинності інновації у законодавстві щодо адресата одноразової виплати. Відтепер військові мають право обирати особу чи кількох, які отримують її у разі його загибелі. Перелік вказується у розпорядженні, яке залишається у військовій частині і завіряється її командиром або нотаріусом. Зберігається у особовій справі. Це абсолютно новий документ. Він має, військовослужбовці мають право його подавати. З 29 березня поточного року це були внесені зміни. І, відповідно, можуть подавати всі члени сім'ї з того кола, яке було названо, крім осіб, які являються громадянами Російської Федерації чи Білорусі. Ось, і крім осіб, які засуджені за державну колабораційну діяльність або за пособництво державі-агресору. Формується легко та швидко витяг у дії. Попри те, що військовий має право вирішувати долю допомоги після своєї смерті, законодавець передбачив соціальний захист вразливих категорій. Незалежно від того, як він розпорядиться, право на отримання 50% належної їм грошової допомоги, яка розраховується з того принципу, наприклад, якби не було розпорядження, то вона би була їм призначена в конкретному розмірі. І от 50% з цього конкретного розміру, незалежно від наявності розпорядження, мають малолітні, неповнолітні, повнолітні діти, якщо вони визнані непрацездатними, тобто мають інвалідність, непрацездатна вдова, вдівець, непрацездатні батьки. Також можна відмовитися від допомоги, наприклад, батьки захисника, дружина тощо. Проте це треба оформити нотаріально. І важливо, не на чиюсь користь, а ці кошти будуть розділені рівними частинами на решту осіб, які мають право на отримання цієї виплати. Для отримання допомоги треба зібрати пакет документів. Заява, документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний код, свідоцтво про смерть. Є копію лікарського свідоцтва про смерть. Це документ, який видається судово-медичною експертизою, в якому чітко вказана причина смерті. Ось, значить, документи, що підтверджують родинні стосунки. Ну, тут може бути свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, згода на обробку персональних даних обов'язково. І витяг з дії, що ми говорили про несудимість, картка реквізитів рахунку в банку, на який мають поступати кошти. Якщо людина хоче надати відмову, обов'язково має бути відмова завірена нотаріусом. Ну і якщо є якесь рішення суду, яке має вплив на призначення одноразової грошової допомоги, відповідно, такий документ також обов'язково додається. До цього пакету документів РТЦК у свою чергу додає витяг з наказу про виключення військовослужбовця з списків особового складу, відповідно, грошовий атестат, сповіщення членам сім'ї, матеріали розслідування. Від 2 до 5 місяців, як правило, триває процедура оформлення документів. ТЦК допомагають і відповідають за технічний збір інформації та відповідних документів. Виникають інколи проблеми з помилками в документах актів цивільного стану. Також бувають документи, які видані СРСР на російській мові. Вони потребують в деяких випадках перекладу на українську мову, коли стосується прізвищ. Також апостилювання документів, які видані на іноземних мовах. В принципі, вони потребують нотаріального перекладу. Це все займає деякий час, і кожна ситуація є дуже індивідуальною. Немає конкретної, знову ж таки, цифри, півроку, чи рік, чи 2 місяці для видачі першої грошової допомоги. Комісія при Міністерстві оборони розглядає кожен випадок індивідуально, враховуючи дані повного розслідування і приймає рішення про виплату допомоги. Україна продовжує цифровізацію оборонної сфери, роблячи процес призову на службу в армію більш справедливим та ефективним. Про це інформує міністр оборони України Рустем Умєров. Кабінет міністрів України затвердив важливі зміни для посилення військового обліку та відстеження порушення законодавства. Умєров повідомив, що тепер територіальні центри комплектування, СБУ, розвідувальні органи та Нацполіція обмінюватимуться даними через електронну систему. Це дасть змогу правоохоронцям швидко та ефективно отримувати інформацію про порушників і доставляти їх до ТЦК або відповідних органів. Цифровізація підвищує прозорість і допомагає краще організувати роботу з комплектування наших сил оборони. Міністр каже, що це рішення є відновленням справедливості щодо тих, хто сумлінно виконує свій обов'язок перед батьківщиною. Нові правила також посилять нашу обороноздатність, роблячи армію сильнішою, а військовий облік більш прозорим, підкреслив Умєров.
Міністерство фінансів оприлюднило свіжу інформацію про середні зарплати в державних органах за вересень. Топ-5 за зарплатою у вересні поточного року керівництва держорганів виглядає, за даними Мінфіну, наступним чином. Нацкомісія з регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг – понад 288 тисяч гривень. Агентство з питань запобігання корупції – понад 254 тисячі гривень. Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку – понад 236 тисяч гривень. Міністерство культури і стратегічних комунікацій – понад 215 тисяч гривень. Рахункова палата – 205 тисяч гривень. Нагадаємо, що у серпні поточного року перше місце за рівнем середньої зарплати у керівництва займало Національне агентство з питань державної служби, де вона склала понад 227 тисяч гривень. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, була на другому місці з зарплатою понад 223 тисячі. Лише 1,5% хапуг сіли за ґрати з початку Великої війни. Решта в 98% відбулись просто штрафом – дані Open Data Bot. Від початку повномасштабного вторгнення, за даними Єдиного державного реєстру, винесли майже 7 тисяч вироків корупціонерам. Це значно менше, ніж до війни. Цьогоріч найбільше порушників отримали вироки на Львівщині – 172, або 9,8% від усієї кількості. Трохи менше зловмисників засудили на Вінниччині – 151, або 8,6%. Трійку лідерів замикає Одещина – 115 справ, або 6,5%. За даними НАЗК, на Закарпатті протягом 2024 року суди винесли 62 вироки за корупційні правопорушення. Деякі функції НАЗК були призупинені через повномасштабну війну на 2 роки. Однак після тривалої перерви перевірку декларацій посадовців поновили, тож прогнозується, що кількість вироків збільшиться. У греко-католицькому храмі Різдва Пресвятої Богородиці міста Свалява відбувся чин похорону та прощання з полеглим військовослужбовцем Андрієм Павлишенцем. Чоловік захищав кордони та незалежність України з 2014 року. Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі та побратими. Усміхнений та хоробрий, відданий військовій службі та справжній патріот Андрій Павлишенець, захисник України, героїчно загинув 23 жовтня під час виконання бойового завдання на Лиманському напрямку. Все життя він буде радісним, щирим, добрим та відзивчим. Завжди опорою для своїх рідних та друзів. Людиною, біля якої будь-який сум перетворювався на радість. На радість та посмішку. Ніколи не залишав біді. Завжди приходив на допомогу. Андрій Павлишенець народився 6 грудня 1985 року. Став на захист України у 2014-му. Брав участь у боях за Донецький аеропорт та Дебальцеве. Мріяв бачити Україну вільною та незалежною. Тому коли в 14-му році в Україні прийшла війна, він став на її захист. Кушню пройшов бої за столицю Луганська та Дебальцеве. У пам'яті друзів та знайомих Андрій назавжди залишиться радісним, вірним, завжди готовим допомагати. У полеглого захисника залишилася дружина, син та донька. Він надзвичайно любив свою дружину, був надійним товаришем та вірним другом. Позитивна, енергійна, дуже поважаєма людина була і буде. Таких, як Андрій, дуже мало. Чин похорону та прощання з полеглим військовослужбовцем відбувся в греко-католицькому храмі Різдва Пресвятої Богородиці міста Свалява. Всі присутні молилися за упокій душі захисника. Коли прийшла та година негоди, коли ворог вступив на нашу землю, коли захотів захопити її, знищити, коли захотів захватити те, що не належить, то Андрій і багатьох інших хлопців пішов, щоб то не допустити. Пішов, щоб то не дозволити. І всім своїм прикладом, усім своїм життям показав, як треба робити Україну, як треба робити свою державу.
Висловлюємо щирі співчуття рідним полеглого захисника. Україна втрачає цвіт нації, своїх найкращих синів та дочок. Їхні подвиги ми пам'ятатимемо, адже вони назавжди залишаться в історії нашої боротьби за незалежність. Служба безпеки блокувала в Закарпатській області черговий канал незаконного переправлення осіб призовного віку через державний кордон. Про це інформує прес-служба СБУ в Закарпатській області. За хабарі зловмисник підказував ухилянтам безпечні місця для втечі вздовж державного кордону. Охочих уникнути мобілізації підшукував серед місцевих мешканців. Нелегальний трансфер інспектор організував під час своєї зміни. Вартість такої послуги ділок оцінив у $3000 за одного ухилянта. СБУ затримала прикордонника на гарячому під час спроби переправити до сусідньої країни двох чоловіків за $6000. Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» та частиною 3 статті 368 «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання службовою особою неправомірної вигоди» Кримінального кодексу України. Тривають невідкладні слідчо-оперативні дії для встановлення та притягнення до відповідальності інших осіб, можливо, причетних до протиправної діяльності. Викриття злочину проводили оперативники та слідчі СБУ в Закарпатській області за процесуального керівництва Закарпатської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. На Закарпатті викрили чоловіка з інвалідністю. Хитрощі 33-річного закарпатця викрили в пункті пропуску «Малий Березний». Прямуючи до Словаччини, чоловік разом з паспортом надав пакет документів, який начебто посвідчував його інвалідність. Втім, під час їх перевірки прикордонників виникли сумніви щодо їх дійсності. Посвідчення особи з інвалідністю та довідка МСЕК містили ознаки підробки. Їх було надруковано за допомогою принтера, до того ж вони не містили захисних елементів. Явник наполягав на тому, що саме такі документи йому видали уповноважені державні органи. На місце події викликали слідчо-оперативну групу Національної поліції. Чоловікові відмовили в пропуску через кордон. У його діях вбачають ознаки кримінального правопорушення за статтею 358 Кримінального кодексу України – підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів. Відповідне повідомлення надіслано на адресу Ужгородського райвідділу Нацполіції. Навчалися стріляти, керувати дронами, а ще накладати турнікет. У Мукачеві військові Нацгвардії провели відкритий урок мужності для учнів Закарпатського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Організували чимало цікавих локацій. Як їх проходили учні, дивіться далі. Ця озброя використовується для подавлення живої сили противника із укриттів або по наземним цілям. Ми його використовуємо для ведення вогню для повітряних цілей. Такий кулемет на вогневих позиціях допомагає військовим Нацгвардії ліквідовувати ворожі шахеди чи то керовані ракети. А це один із автоматів, які використовують у зоні бойових дій. В неї ефективно закриває тільки 250 метрів, далі я неї не закриваю. В принципі, за що система нашої пул-пап, да, бо у нас вся затворна група знаходиться ззаді, вона є набагато коротша. От візьміть з простим автоматом, зробіть порівняння, наскільки вона коротша. Да. Це і заради того, тим, що вона коротша, вона і зразу визнана була як штурмова гвинтівка для роботи місця. В неї можна заходити так само, як в приміщення, і зачищати, нарізати коти і тому подібне. Відкритий урок мужності з показом зброї, військової техніки та спорядження нацгвардійці провели для учнів Закарпатського військового ліцею, що в Мукачеві. Учили розбирати пулемет, розбирати, збирати обратно. Медицини? Медицини були також, так. Да. Військові розказали учням про будні на фронті. Провели урок з тактичної медицини. Учні мали нагоду також спробувати себе в якості операторів БПЛА. Через 15 хвилин зміна місцення. Через 15 хвилин половину. Нам цікаво познавати все, так як в майбутньому ми багато хто з нас піде по військовій частині. Але і то для нас якби є підготовкою. Для майбутнього перебування на службі. Під час заходу нацгвардійці також ознайомили ліцеїстів з переліком вищих навчальних закладів Національної гвардії, де можна навчатися військовій справі. З
Сьогодні ми представили декілька навчальних місць. Це перше, це презентація вищих навчальних закладів Національної гвардії України, де ліцеїсти зможуть здобути собі вищу освіту, здобути собі військову професію і випуститися вже командирами. Це дуже важливий захід і для нас, і для цього навчального закладу, бо ми розуміємо, що ці діти – це майбутнє української армії, це майбутні офіцери. Ми сподіваємося, що більшість з них, а можливо і всі вони, стануть офіцерами чи Національної гвардії України, чи Збройних сил, чи Державної прикордонної служби. Уроки мужності представники Національної гвардії проводять систематично. Сподіваються, що змогли допомогти учням з вибором майбутньої професії. Самі ліцеїсти кажуть, змогли хоч трохи зрозуміти те, що сьогодні переживають військові на фронті. Мукачівка з-за кордону, зв'язавшись з поліцією, врятувала свого 67-річного чоловіка, в якого стався інсульт. Днями на електронну адресу Мукачівського районного управління поліції надійшов лист від Мукачівки, яка наразі перебуває за кордоном. Жінка повідомила, що вже кілька днів не може зв'язатися зі своїм чоловіком. Зі слів заявниці, чоловік останній тиждень погано себе почував. На вказану заявницею адресу негайно виїхали співробітники Мукачівського районного управління поліції. Правоохоронці стукали у двері до квартири, в якій проживав чоловік, та дзвонили у дзвінок. Проте ніхто не відчиняв. Не гаючи часу, поліцейські прийняли рішення вийти до квартири. Потрапивши до приміщення через вікно на підлозі посеред кімнати, правоохоронці виявили чоловіка. Він лежав у безпорадному стані. Пенсіонера негайно госпіталізували в лікарню. З'ясувалося, що у нього трапився інсульт. Наразі чоловік перебуває в реанімаційному відділенні. Медики надають йому необхідну допомогу, повідомили в Мукачівському районному управлінні поліції. У Мукачеві з отруєнням чадним газом госпіталізували 37-річну жінку та двох її дітей віком 6 та 14 років. Причиною отруєння став забитий вентиляційний канал, через який газ не виходив назовні. Як повідомили в головному управлінні ДСНС України в Закарпатській області, 29 жовтня сім'я отруїлася чадним газом. Мукачевку вже виписали з лікарні, двоє дітей досі перебувають у Закарпатській обласній дитячій лікарні. Це двоє дітей 2010 та 2018 років народження. За висновком газовиків, до отруєння міг призвести забитий вентиляційний канал, через який чадний газ не виходив назовні належним чином, інформують у ДСНС. Додамо, що з початку року через отруєння чадним газом на Закарпатті постраждали 35 людей, 18 з них загинули. Цирк із Німеччини в Ужгороді. Приїхали артисти сюди не виступати, а навчати цирковому мистецтву українських дітей. Таким чином циркачі провели так звану терапію через сцену для дітей, що постраждали внаслідок війни, та дітей з вадами слуху. Майже тиждень займалися, а згодом на сцені діти показали, чого навчилися. Як все було, дивіться в сюжеті моїх колег. Роберт вже майже 10 років працює у цирку. Одне із його завдань – робота з дітьми. Цей акробатичний трюк вивчив разом із учнями Ужгородської спеціальної школи. Вчили його 4 дні. Саме стільки відомий цирк Німеччини гостює в обласному центрі Закарпаття. Діти фантастичні, самі мали багато ідей. Вони мають багато прихованих талантів, про які, можливо, до цього вони і не знали. Я гордий і вдячний цим дітям. Нашою основною метою було тут, в Україні, аби ми цим дітям принесли позитивні емоції. Думки, щось інше, ніж війна, військові, поліція, те, що бачать в телевізорі. Думаю, нам це вдалося. Терапію через цирк влаштували для 6 десятків дітей. Займалися з дітьми переселенців та дітками з вадами слуху. Окрім акробатичних трюків, вчили школярів жонглювати, балансувати, стояти на цвяхах та навіть трюки з вогнем. З вогнем були різні трюки. Я боявся, але потім навчився. Я думаю, що вогнем можна опектися. Чи щось таке. Але потім зрозумів, що це тільки трюк і все безпечно. А ще я навчився стояти на цвяхах. Мені дуже приємно брати участь. Були різні вчителі. Працювали з віддачею, нам сподобалося.
Відомий у всій Європі цирк працює вже 27 років і весь цей час займається благодійною роботою з дітьми у Європі. Представники однієї з громадських організацій Німеччини запросили циркачів до роботи саме з дітками з України. Наша організація була створена в 2022 році після того, як по нашому телебаченню показали події в Бучі. Ми з моїми товаришами почали думати, як допомогти дітям, які там постраждали. Тому ми об'єдналися заради дітей в громадську організацію. Займаємося психологічною допомогою дітям з України. Розпочали співпрацю з нашим цирком. Циркову терапію проводили для дітей, що постраждали від війни в Німеччині. А також ми почали збір коштів на поїздку за межі Німеччини. За кошти, які зібрали у Німеччині, змогли організувати поїздку в Україну. Для нас те, що відбувається в Україні, просто не вкладається в голові. Такого не повинно бути. І від цього не мають страждати діти. Ми тут, аби їх відволікти. Це була унікальна професійна можливість працювати з дітьми в Україні. І я вам скажу, ці діти досягли успіху. Окрім того, терапію цирку провели і для українських дітей, постраждалих унаслідок війни, що проживають у Словаччині. Там діти ми бачили з Запорожжя, з Миколаєва, з Харкова, з Дніпра і так далі. І вони бачать, що це є інтеграція, це є такий процес, який повинен бути, щоб він підтримав. Ми дуже раді нашим партнерам, що ми тут прийшли. Діти радіють новому досвіду. І хоч раніше у цирку бували тільки у якості глядачів, набуті навички радо продемонстрували на сцені під час підсумкового концерту. У поліції Закарпаття розповіли подробиці смертельного зіткнення електрички та вазу у селі Дубриничі. Як повідомили в поліції Закарпаття, 70-річний водій автомобіля ВАЗ-2101 не зреагував на звукові та світлові сигнали та виїхав на залізничний переїзд, через який саме проїжджав потяг Ужгородцянки. Машиніст застосував екстрене гальмування, проте уникнути зіткнення не вдалося. Поїзд зупинився, проїхавши ще 145 метрів. Від отриманих травм водій вазу загинув на місці ДТП. П'яний водій Volkswagen заїхав у торговий центр на вулиці Вілмоша Ковача в Ужгороді. Чоловіка затримали та оштрафували. Як повідомили в патрульній поліції Закарпаття, водій з ознаками алкогольного сп'яніння на авто заїхав у торговий центр, після чого припаркував авто поруч із магазином та пішов у невідомому напрямку. Патрульні негайно розпочали патрулювання прилеглими територіями і вже невдовзі виявили керманича, який ховався у своєму помешканні. Під час спілкування чоловік штовхнув одного із інспекторів, за що був затриманий. Водій зізнався, що це він заїхав на територію торгового центру. На порушника склали ряд адміністративних матеріалів. Днями на стадіоні Мукачівського спортивно-оздоровчого комплексу дитячо-юнацької спортивної школи відбувся фінал Суперкубку Закарпаття серед аматорських команд краю з футболу. На полі зійшлись футбольні команди «Севлюш» міста Виноградова та «Медея» Оноківської територіальної громади. Про результати матчу розкаже Тетяна Бессонова. Виноградівський «Севлюш» проти Оноківської «Медеї». У Мукачеві на стадіоні імені Василя Трюянчика зійшлися в спортивному двобої дві аматорські футбольні команди краю. Сьогодні в Мукачеві проводиться матч за суперкубок Закарпаття серед аматорських команд, присвячених воїнам Збройних сил України. Зустрічаються футбольні клуби «Севлюш» Виноградів та футбольний клуб «Медея» Оноківська територіальна громада. Тут є футболісти, яким 40 років, є яким 17-18, так що футбол грають всі вікові категорії. Ми раді, що саме в нас, саме в місті Мукачеві, в нашій громаді, ми маємо можливість приймати цей чудовий спортивний захід на прекрасному стадіоні, чудова погода. І я думаю, що для популяризації футболу у нашому місті це саме та нагода, яка сприяє для молоді показати, що футбол – це добре, це спорт і це життя.
У запеклому суперництві рахунок відкрила команда «Севлюш» із Виноградова. Перший гол забив Андріан Пуканич. За ним послідував і другий вдалий удар м'яча у ворота суперника. Це ж оноківська медея не здалася. І в другому таймі, отримавши пас у центрі поля на відступах до воротарської площі, Віталій Медведєв забив м'яч. Президент футбольного клубу оноківської територіальної громади каже, команда у них перспективна, але молода. Тож виступати у суперкубку – велика честь. Прийшли ми до цього з великим трудом, тому що в нас хороша команда, молода команда. В чемпіонаті ми зайняли друге місце. Ми з Виноградом грали фінал кубка. Сьогоднішній суперкубок – це є завершення чемпіонату Закарпатської області. Через важкий труд мені дуже приємно, що ми сьогодні приїхали в Мукачево, що в Мукачево повертається футбол, великий футбол. Хотілося, щоб їхня команда грала в вищій лізі області і радувала своїх болівальників, адже найкращий вид спорту – це є футбол, самий масовий, самий любимий. Матч за суперкубок Закарпаття 2024 серед аматорських команд приурочили честі воїнів Збройних сил України. Ще одна мета змагання – популяризувати футбол і в цілому спорту Закарпатті. Підтримати команди прийшли поціновувачі спорту та ті, хто всебічно допомагає командам. Зокрема, команду «Севлюш» із Виноградова під час матчу підтримували народний депутат України, меценат Владислав Поляк та представники керівного складу команди – обласні депутати Йосип Фізаші та Іван Матрунич. Історично Мукачівщина усе давала багато футболістів для українського і радянського футболу. І тим більше сьогодні приємно, що ми тут на стадіоні в честь мукачівця Василя Юрійовича Турянчика, стадіон називається, буде проходити у 26-й раз цей суперкубок. І ми стараємося, Федерація футболу Закарпаття, проводити у різних районних центрах. Це є популяризація футболу, щоб бачили жителі нашого краю. На жаль, зараз під час війни рівень футболу упав, команд намного менше стало, але президенти клубів, керівники роблять все для того, щоб футбол розвивався, а тим більше, що у Закарпатті, Закарпатська школа футболу дуже багато дала прекрасних футболістів як Радянського Союзу, так і України. Матч закінчився рахунком 3-1. Суперкубком заволоділи виноградівські футболісти з «Севлюша». Загалом у віці від 90 до 105 років у Мукачівській територіальній громаді проживає 337 довгожителів. Найстаршим серед них є 105-річна Марія Ладжун та Ференц Горват, повідомляють у Центрі надання адміністративних послуг. Ференц Горват та Марія Ладжун зареєстровані в Мукачеві, але остання проживає у Хуському монастирі. Статистика вікових категорій серед жителів Мукачівської громади – серед тих, кому виповнилося понад 100 років. 100 років – 2 особи, 101 рік – 2 особи, 102 роки – 2 особи, 103 роки – 2 особи, 105 років – 2 особи. Цей високий показник довголіття в Мукачівській громаді привертає увагу до здорового способу життя та умов, які сприяють тривалому віку жителів Закарпаття. Троє мукачівських спортсменів отримали золото, срібло та бронзу на турнірі з греко-римської боротьби у Естонії. 18-20 жовтня команда відділення греко-римської боротьби Мукачівської спортивної школи взяла участь у міжнародному турнірі у місті Раквере, Естонія. Спортсмени продемонстрували високий рівень підготовки та вибороли призові місця. У 15 – перше місце Роман Максим, друге місце Іваник Роман, третє місце Гарбаш Дмитро, у 17 – третє місце Роман Максим. Персональна виставка Василя Тимка відкрилася в Ужгородському скансені. Уродженець закарпатського села Лінці, знаний художник, скульптор, лауреат обласної премії імені Ерделі та Бокшая в жанрі образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва. Його роботи знаходяться у різних музеях світу та приватних колекціях. Урочисте відкриття експозиції не оминули увагою і наші журналісти. Бачила творчі здобутки митця Ірина Ковальчук. 40 робіт у техніці гарячої емалі та декоративної пластики презентував на персональній виставці Василь Тимко в Ужгородському скансені. Дуже подобається, на першу чергу, використання кольорів, вже контраст такий дуже подобається. В принципі, творча складова. Ну, я б таке вдома захотіла, щоб було. Подобається дуже. Незвичний, я перший раз бачу, я в захопленні просто. Я бував на художників, де картини з дерева, але пам'ятав, я перший раз я
дуже прекрасно. Метал, дерево, скло, емаль – симбіоз матеріалів робить роботи Василя Тимка унікальними. Його мистецтво поєднує традиції та сучасність. У багатьох роботах прослідковується образ жіночого тіла. Експозицію високо оцінили колеги по цеху автора. Такі виставки за все своє життя, мені вже немало років, я бачив дуже рідко. Тут поєднаний високий професіоналізм, високий смак. Високе розуміння композиції і розкриття теми. Ну, це просто шик. Шик, шик. Немає слів. Просто хочу Васю поздоровити. Я не сподівався, що я таке побачу, але він мені зніс голову зовсім. Я його поздоровляю. Мега-виставка. Мега-виставка. Раді таких виставок стоїть творити, стоїть жити, щоб один раз взяти, в 60 років взяти і показати, і всім знести голову. Закарпатський митець родом з села Лінці, що на Ужгородщині, відомий як художник-скульптор. Лауреат обласної премії імені Арделі та Бокшая в жанрі образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва. Реалізував себе у різних сферах – живопису, малої пластики, гарячої емалі, мозаїки та вітражу. В училищі в нас була така практика музейна. Ми побачили вироби візантійської емалі, перегорочтої на золоті. І то для мене був такий шок, що я затерп і кажу, що я мушу ту технологію вивчити і якось почати розробляти. Не було як, не було майстрів, не було нічого, були лише якісь книги, а в книгах все дуже розумно. Неможливо по книгах, тим більше середньовічних, вивчити ту штуку. Методом проб і помилок, мук. Маємо результат, але то вже дуже довгий процес. Роботи митця прикрашають музеї, приватні колекції по всьому світу, а також громадські та приватні інтер'єри. Ота техніка, якою я зараз займаюся, то є живописна емаль. Там політ тебе не стримує ні лінія, ну якщо хочеш, можна ввести, щоб не поламати композицію. Тим більше велика градація до творчості. Чим та техніка елітна? Наприклад, у нас в Україні до 10 чоловік займається нею. Живописців скільки в нас? Багато. На кожному повороті, правда? Пару штук. Ну, не за тому, що не хочуть. Ну, воно дуже складно, то треба бути і хіміком, і фізиком, і непростим, треба серйозно до того ставитися. Відкрили експозицію урочисто. У виставковій залі музею архітектури і побуту зібралися учні митця, студенти коледжу та академії мистецтв, колеги, представники влади та поціновувачі творчості Василя Тимка. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Бажаю хорошого настрою та тільки приємних звісток. Для вас у студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!